Боєць десантно-штурмової бригади Юрій Галицький захистив бакалаврську у лікарняній палаті. Юнак відновлювався після отриманих на війні контузій. 3 роки тому він підписав контракт зі Збройними силами, розповідає його сестра Христина. Після вторгнення Росії пішов захищати Україну. За її словами, водночас хлопець навчався у Тернопільському педуніверситеті. Його бажання служити, воно було ще доволі з таких малих років, десь приблизно класі в 6-7, він вже почав цим захоплюватись, і він вже говорив неодноразово про те, що він хотів би пов'язати своє життя зі службою. І потім він нікому не розказував фактично про свої плани, доки він остаточно не вирішив, що він буде робити далі. І вже тоді він, коли підписав контракт, він вже сказав, що він йде. Над бакалаврською роботою юнак працював протягом року під час служби, каже його науковий керівник Володимир Кіцак. Студент досліджував зовнішню і внутрішню політику імператора Іраклія. Юра завжди цікавився військовою історією, тактикою, стратегією, зброєю, способом її виробництва і застосування. Відповідно, і Візантії, як маловивчений період, і маловивчена тема в вітчизняній історіографії його завжди цікавила. Відповідно, свої курсові Юрія теж стосувалися Візантії і зброї. І так от, на поєднанні війни, дипломатії, внутрішньої політики, зовнішньої політики, реформування і написана оця от, власне, бакалаврська робота. Захист бакалаврської роботи організували дистанційно, каже Володимир Кіцак. Юрій саме відновлювався від контузії. Ось саме в цій аудиторії відбувався захист одного з кращих студентів історичного факультету Юрія. Це мій підопічний, захищав бакалаврську роботу на тему внутрішньої і зовнішньої політики імператора Іраклія. Комісію із захисту бакалаврської роботи очолював виконувач обов'язків декана історичного факультету Ярослав Секо. Каже, робота виконана добре. Юра належав до дуже сумлінних студентів, які навчалися, які прийшли на історичний факультет за покликом душі. І це завжди вирізняє таких студентів, тому що вони цікавляться історією, їх цікавить не лише, яким чином було в минулому, але оце намагання застосувати ті історичні знання до тої ситуації, до тих обставин, які є в сьогоднішній країні. Були дуже доречні відповіді на запитання з боку комісії, які показали вміння аналізувати історичний час, вміння проводити історичні паралелі. Після відновлення Юрій Галицький планує повернутися на передову. Колегам-історикам юнак передав трофейний сухий пайок окупантів, який українські захисники вилучили під час боїв. Юра передав трофейний. Це Юрі собаки не їли, то він мені передав. Хоче отравити мене? Я йому, так мовити, бакалаврська робота редагував, він ніс свинособачий пайок. Добра душа, все, дякую. Людмила Путькалець, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.